Національний університет «Одеська юридична академія» – один із небагатьох закладів вищої освіти, який отримав дозвіл Одеської обласної військової адміністрації на проведення навчального процесу в офлайн-форматі. Саме тому до гуртожитків повернулася велика кількість студентів з різних регіонів України. У гуртожитках облаштовані сертифіковані бомбосховища, до яких студенти повинні спускатися у разі повітряної тривоги. Задля того, аби кожен знав, де знаходяться укриття та як до них потрапити, адміністрація вишу провела навчальні повітряні тривоги. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Студенти, які проживають у гуртожитку на території колишньої міжрейсової бази моряків, у разі повітряної тривоги спускаються до двох бомбосховищ. Одне з них знаходиться безпосередньо у приміщенні гуртожитку, а інше – поблизу, у міжнародній академічній школі «Одеса». Дорога до укриття займає до 5 хвилин та позначена спеціальними вказівниками і сигнальною стрічкою. Президентом університету Сергієм Васильовичем Ківаловим були поставлені високі вимоги щодо підготовки укриттів для наших студентів, як навчальних корпусів, так і безпосередньо укриттів в гуртожитках, щоб створити максимально безпечні умови для навчання та проживання наших студентів. Сьогодні всі студенти без винятку ознайомлені з планом евакуації в разі оголошення сигналу «повітряна тривога». Кожен знає, куди, яким маршрутом направлятися в укриття спеціально відведене, яке забезпечено належними умовами як для перебування, так і запасами води та перших необхідних продуктів харчування та медикаментів. Тому сьогодні навчання проведені на відмінно, всі студенти проінструктовані, і ми можемо з впевненості сказати, що завдання президента університету, керівництва нашої країни виконано з приводу забезпечення безпечних умов для навчання та проживання студентів Національного університету Одеська юридична академія. У нас на території гуртожитку є 2 укриття. Кожен поверх закріплений за окремим укриттям. Кожен із студентів, які проживають на поверсі, розуміють, яке укриття повинні вони прослідувати. На всі укриття є вказівники, куди треба проходити. І от таким чином ми за ініціативою керівника університету сьогодні проводимо вчергове ці навчання, тому що сьогодні всі ми розуміємо, що в умовах війни з Російською Федерацією, існує ракетна загроза, на жаль, і всі ми повинні бути до цього готові. Дай Бог, щоб цього не сталося ніколи. Але, як кажуть, береженого Бог береже, і тому ми всі повинні все ж таки дотримуватись всіх правил, відповідно до яких ми повинні діяти. Сьогодні найголовніше, що є, це життя та здоров'я наших студентів, і саме умови в гуртожитках університету повністю відповідають. Вони були перевірені фахівцями ДСНС, були підписані відповідні документи щодо того, що гуртожитки ми можемо експлуатувати. Студенти, які проживають у іншому гуртожитку Одеської юридичної академії «Феміда», у разі повітряної тривоги також спускаються до 2 бомбосховищ. Причому кожен студент знає, до якого саме з бомбосховищ він має прослідувати. Одне з них розташоване в приміщенні гуртожитку, а інше знаходиться за 2 хвилини від гуртожитку в навчальному корпусі університету. Крім того, що керівництво факультетів завжди на зв'язку зі своїми студентами, представники структурних підрозділів університету проживають у гуртожитках спеціально для того, щоб особисто слідкувати та контролювати процес евакуації студентів під час повітряної тривоги. Я, як заступник декана, зараз знаходжуся із нашими студентами 24/7 у гуртожитку, щоб контролювати даний процес. Не дай Бог повітряні тривоги. Я всіх вивожу до укриття, щоб вони в безпеці були всі. І надаємо також і моральну допомогу через те, що розумієте самі. Є студенти з першого курсу, яким це невідомо ще. У свою чергу, студентське самоврядування також бере активну участь у організації даного процесу. Старости гуртожитків в обов'язковому порядку проводять інструктаж першокурсникам та всім, хто заселяється до гуртожитків. Є відповідальні, які формують списки усіх проживаючих та перевіряють особисто кожного, аби до укриттів спустилися абсолютно усі студенти. Дивлячись на ситуацію, студенти дійсно усвідомлені і налаштовані позитивно. Всі студенти обов'язково в обов'язковому порядку спускаються в укриття.
У нас все обладнано, працює студентська рада і комендант, і, звичайно, керівництво факультетів та університету. Кожен студент, явка кожного студента перевіряється особисто нами, тому ніхто не залишається там поза межами взагалі укриття. Студенти знають, як проходити до бомбосховищ. Коли вони поселяються в наш гуртожиток, ми даємо інструкцію, вони ознайомляться і підписують її. Вони читають правила, як треба себе вести під час повітряних тривог, які треба дії вжити, і все. Багато студентів приїхали на навчання з тимчасово окупованих територій. Вони високо оцінюють якість облаштованих бомбосховищ та безпосередньо гуртожитків. Я з окупованої території, і тому в мене не було іншого вибору, як приїхати до Одеси, тому що це для мене більш якби спокійний і безпечний варіант, ніж залишатися вдома. Мій особисто гуртожиток, він облаштований всім, що потрібно. В кожній кімнаті є санвузол, тобто всі необхідні умови. На кожному поверху є кухня, навіть дві. Тобто все зручно, все поруч, нікуди не потрібно далеко йти. Все дуже зручно облаштовано і гарні умови. Кімнати також в гарному стані, тобто є ремонт. Якщо щось мені не подобається, я можу зробити на свій роздум. Тут обустроєно все так, що дійсно потрібно кожному студенту і кожному чоловіку. Тут обустроєна вентиляція, є каждому человеку, каждое свое место. Продукты питания, это самое важное, обустроены санузлы. И самое главное, есть руководители, которые следят за всем процессом. Молодь зазначає, що нарешті має можливість проживати своє студентське життя наповну. Адже пандемія коронавірусу та тривалі карантинні обмеження не дозволяли їм втілювати усі свої плани та мрії у реальне життя. Я була дуже рада, коли нам повідомили, що ми можемо нарешті повернутися до гуртожитків, що тут обладнані всі умови для комфортного проживання студентів. Ці емоції дуже приємні, і я рада, що навіть в такий скрутий для нашої країни час ми можемо проживати у гуртожитках та навчатися офлайн. Не дивлячись на таку скрутну ситуацію в нашій країні, я дуже рада, що ми нарешті повернулися до офлайн-навчання, що ми нарешті всі зустрілися та можемо реалізовувати всі наші плани, заходи в реальному житті, що ми вже навчаємося в офлайн-режимі. Зі сторони керівництва та адміністрації Національного університету Одеська юридична академія зроблено все можливе для того, щоб студенти почували себе в безпеці, як на заняттях, так і в гуртожитках. А молодь, в свою чергу, має проявляти відповідальне ставлення і не нехтувати правилами безпеки.